Я часто чую, особливо у ЗМІ, в тому числі і в Росії, мовляв, Росія також може ввести миротворців на неконтрольовану територію, я не знаю навіть яку, Україною, тобто ДНР і ЛНР. Я думаю, що це просто абсурд, тому що в даному разі відбувся б дуже серйозний перекос у світовому масштабі. Что скажете, вообще такое реально? Ні, ну чекайте. Російські миротворці, Росія і зараз заявляє, що їх там нет, там тільки їхні советники, которые смотрят, чтобы не было там стычек, чтобы было все хорошо, чтобы вот эта хунта украинская, фашистская, бандеровская не ворвалась, не сделала резню против мирного населения Донбасса. Це ж Росія і зараз заявляє. Російські миротворці, країни, яка окупувала частину української території, є окупантами. Немає такого поняття, коли країна-окупант. Так, вона може назвати їх як завгодно, але допустити цього не можна в жодних формах взагалі, тому що просто російські миротворці – це окупанти, тут варіантів нема. Але є варіант, на превеликий жаль, який колись був допущений Грузією, коли під мандатом ООН в Абхазію були введені так звані миротворці, нібито з мандатом ООН, але які були очолювані російськими генералами і які фактично контролюються з Москви. І це зіграло свою роль для фактично майже геноциду грузинського населення, там їх виселення і повної віддачі під контроль Російської Федерації, Південної Осетії і Абхазії. Тому про такі речі навіть не можна заїкатися. Коли вони появляються в Російській Федерації, на них треба реагувати. Ну добре, що Кравчук хоч на це зреагував, тому що насправді більшість його ініціатив, вони викликають принаймні незрозуміння. Ну тут це вже було настільки нагло, що сказати так, ми згодні, це вже було би неможливо. Пане Тарасе, вот Алексей Арестович, советник украинской делегации в ТКГ, сказал, что, в принципе, российская сторона готова к переговорам по украинскому плану действий для достижения мира на востоке Украины. Действительно возникает вопрос, а почему бы и нет? Не можем ли мы вот таким вот планом, наоборот, выстрелить себе в ногу, предположить, что, да, проводится демилитаризация территории, оттуда выводятся российские войска, проводим там выборы и получаем в итоге такую конфедерацию в нашей стране? Ой, чекайте, хто такий Арестович? Давайте називати речі своїми іменами. Він прес-секретарка на місці колишньої прес-секретарки Леоніда Кучми, яка виконувала паралельно ті ролі пані Дарка, я зараз не згадаю прізвища, яка виконувала нормально функції прес-секретаря, який має доносити інформацію, яку йому напишуть, підготують і скажуть розповісти. Він не має функцій ні ухвального, ні навіть дорадчого голосу. Він тільки говоряча голова. Все. І коли він починає робити якісь від себе заяви, це виглядає принаймні убого. Но вы думаете, что это заявление от себя, что оно не несет за собой никакого смысла и, возможно, не ретранслирует идеи украинской делегации в ТКГ? Він сказав якісь оцінки загальні, які позбавлені сенсу. Що він сказав? Він сказав, що Росія погодилася на цей план Кравчука? Ні, там цього нема. Там сказано, от якби вони були не згодні, то вони б зробили нам обструкцію, вони б зробили скандал. А вони скандалу не зробили, тому ми припускаємо, що, можливо, вони на щось і згодні. Оце, що сказав Арестович. Вибачте, але це взагалі-то по цій мові називається сон рябої кобили. Людина, яку поставили на посаду доносити інформацію, має чітко формулювати, тому що від нього залежить саме від нього. Тепер, як суспільство буде сприймати діяльність ТКГ? Чи суспільство буде розглядати це як перемогу, чи як зраду? Відповідно, на що орієнтуватися. А він напускає диму, тому що відповіді в нього нема. Він сказав абсолютно загальні фрази, в яких немає жодного контексту. Тобто ви вважаєте, що Росія... Сказав, я закінчу тільки. Ігор Козіх сказав, її задовільняє нинішня ситуація, коли вона розхитує Україну, коли вона створює для нас проблем дуже багато і зберігає контроль за Донбасом до того моменту, доки в Україні щось не зламається і ми не погодимося прийняти ті території на умовах Росії. Поки що ще не готові, хоча те, що ініціював Кравчук, багато в чому до цього би підштовхувало. Вот проходит этот год, о котором говорил президент, вот эту вот фразу, что я даю год на завершение войны, которая очень запомнилась, часто сейчас вспоминают. Вот по вашему мнению, если вот сейчас этот год заканчивается, прогресса в Минских соглашениях нет, и не удастся, возможно, его каким-то образом достичь, будет ли разработан или представлен вот этот план «Б», о котором говорили, или же вот этот вот план совместных шагов, это и есть план «Б»?
Та немає ніякого плану Б. Ми самі собі довигадуємо якісь плани. Пройде рік і буде те ж саме, що Зеленський казав, що якщо я тільки десь порушу закон, я відразу подам відставку. Ну він порушив закон десятки тисяч разів. Кожним указом, кожним рішенням, кожними незаконними вимогами він подав відставку? Ні. Він сказав, що буде щось, якщо через рік не відбудеться кардинальних змін. Вони не відбудуться, ми розуміємо, що нічого не відбудеться. Напевне, найімовірніше буде пролонгований закон про особливості місцевого самоврядування в ОРДО. І добре, якщо він буде пролонгований, тому що він дає певні запобіжники, які не дають можливості там Росії вимагати негайних якихось поступок від України. Що буде ще? А який може бути інший план? Він мобілізує війська і попереду на бронєвичку на Москву поїде? Чи захоплювати Донецьк і Луганськ? Звичайно, що ні. Який план? Може бути тільки єдиний план – оголосити, що ми офіційно виходимо з переговорного процесу і йдемо на замороження конфлікту. Але вибачте, це можна зробити в тій ситуації, якби в нас був як Придністров'я, яке не має спільного кордону з Російською Федерацією, яке не має можливості постійно підживлюватися живою силою і зброєю, і тому там конфлікт дійсно реально заморожений. Для Молдови це є вигідний варіант. Тому що Росія від неї вимагала таких поступок, які від України вимагає план Козака, всім відомий, який би, по суті, зруйнував всі перспективи майбутньої євроінтеграції Молдови. У випадку України для нас такий варіант заморозки навряд чи можливий. І тому, розуміючи, що так чи інакше ми стараємося поки що заморозити ситуацію, доки ціна окупації Донбасу для Росії так само не стала нестерпною, ми паралельно з тим стараємося стримуватися від якихось дій. Це було нормально. Але замість цього нам розказують, що ми маємо там терміново вибори провести. Які терміново вибори на окупованій території? Ну, абсурд повний. Тому насправді, на мій погляд, треба не оголошувати плани Б, шукати далі міжнародну підтримку і нарешті Путіну показати, що його сподівання на те, що Україна піде на неприйнятні для себе і вигідні для Росії поступки, що ті його надії не сповняться.